Ну, а тепер давайте про допомогу безпритульним тваринам поговоримо. Власне, зоозахисники розповіли із UA Animals, розповіли, як можна полегшити зимування вуличним котам і собакам, бо в холодну пору року безпритульні тварини особливо вразливі. Щоб витримати морози, тварині потрібна енергія, тому краще котів та собак підгодовувати теплою їжею. Ну, наприклад, гаряча каша, гаряче молоко або залитий гарячою водою сухий корм. На морозі, звичайно, все це дещо охолоне. Воду тваринам теж варто наливати теплу, так вона не надто швидко замерзне. Можна зробити ще й утеплені укриття. Наприклад, звичайну коробку зовні можна обмотати скотчем, а всередину покласти сіно або ж тирсу. Ну, а найкраща допомога безпритульним тваринам, звичайно, знайти їм родину або ж взяти до себе додому. Головне – не залишатися байдужим.